А ми рухаємось, і я із задоволенням представляю модератора нашої наступної сесії Володимира Ігоніна, партнера юридичної компанії «Василь Кісіль та партнери». Володя, член ради директорів нашої асоціації, тобі слово і представляй своїх спікерів. Дуже дякую. Я хочу подякувати попередньому спікеру Тетяні. Це дуже зворушливо те, що ви робите. Мене організатори покликали на форум безкоштовно, не знаю, може тому, що я модерую панель, то я зекономив на квитку, і я його перерахував ваш блискучий фонд. Це, ну, вартість цього, і це, звичайно, що не остання допомога. Дуже вам дякую за те, що ви робите. У нас сьогодні день ЗСУ, а вчора був день волонтерів. І користуючись нагодою, знаю, що багато в цьому залі, я думаю, що більшість так чи інакше до цієї діяльності має стосунок, і треба це продовжувати і підсилювати. Давайте до нашої панелі переходити. Мені надзвичайно приємно покликати наших панелістів на сцену. Давайте в такому порядку, зліва направо, Лев Жиденко, засновник і член ради директорів групи «Аврора». Вітаю. Анна Лазуренко, член ради директорів і директор з юридичних питань компанії «Нібулон». Анна Лебединець, асоційований партнер і старший асоційований директор і старший партнер чи старша партнерка ЄБРР. І Олена Волошина, голова IFC в Україні. Дуже дякую. Я почну не з корпоративного врядування, напевно, поставлю перше питання Льву. І питання буде про книги. Я дивився багато інтерв'ю з тобою і Тарасом, і іншими членами команди «Аврора». І пам'ятаю, що коли ми в 2021 році були на цій панелі і обговорювали успішний кейс супроводу інвестицій від Horizon Capital в «Аврору», то Василь Тофан сказав, що ви надзвичайно читаюча команда, що ви читаєте правильні книжки, потім робите те, що написано в цих книжках, і у вас все вдається. Я коли зі своїми доньками заходжу в «Аврору» і взагалі розповідаю, який це успішний бізнес-кейс, я кажу, що якщо ви будете читати багато, то у вас теж все буде гаразд, і ти для нас така, ну, модель разом з Тарасом і з іншою командою «Аврори». Тому дякую тобі за це, воно поки що не дуже допомагає, але я продовжую. Знаю, що ти вважаєш однією з базових... До речі, я поправлю, скажу, що точно не все вдається. Не все вде. Ну, я не буду це говорити донькам, я кажу, що все вдається. Навпаки, це добре і правильно зразу зорієнтувати на те, що помилок і падінь буде багато, і це нормально, треба до них звикнути, бо коли є таке відчуття, що ти там зробив на п'ятерку, прочитав, все впровадив, і якщо щось не виходить, то значить ти там лузер. Такого точно не має бути, тому що це якраз і... створює, напевне, комплекси, і потім люди бояться щось робити. У нас всередині компанії є як і офіційне, і неофіційне затверджене право на помилку. Я вже мовчу про те, що в більшості книг описані кейси, які 100% не можна скопіювати на наш. І це не лише про різницю в ментальності. Тому тут теж треба зорієнтувати, намагатися більше експериментувати, пробувати, падати і діяти. 100% робити все так, як книжка вчить, воно не виходить. І ми, як люди, які займаємося корпоративним врядуванням, це знаємо, напевно, теж як ніхто. Безумовно, треба робити корекцію на реальне життя. Разом з тим, ти серед базових книжок називав відомий бестселер Джима Колінза «Від хорошого до величного», казав, що свого часу на тебе ця книжка справила враження. Зараз «Аврора» на шпальтах найкращих ділових видань, про неї багато розмов, тому що, ну, відверто, ваш успіх, він надихає, ви дуже швидко, стрімко зросли і продовжуєте зростати.
Але от в цій книжці там є одна з концепцій, це так званий ефект маховика, який полягає в тому, що немає якоїсь там однієї вирішальної події, яка обумовлює успіх, а успіх – це запорука таких послідовних, дисциплінованих, правильних дій, які на довгій дистанції приводять цей довгоочікуваний успіх. Я хотів би тебе попросити, думаю, що це буде цікаво аудиторії. Назви, будь ласка, кілька таких вирішальних, правильних подій, які, ну, ланцюг яких привів Аврору от до того, де ви зараз. Тобто це група компаній з більш як 1000 крамниць в Україні, і ви розвиваєте нові європейські ринки. От що вам раніше допомогло розвинутися? Так, перш ніж буквально відповісти на це питання про маховик, я скажу так, що в історії створення нашої компанії там був такий момент, що Тарас запропонував створити цей бізнес і запропонував мені проінвестувати в нього. Я до цього займався інженіринговим бізнесом, ми займалися електроенергетичним сервісом для бурових компаній. І тому, коли він запропонував створити мережу все по одному долару, воно для мене виявилось досить не тільки дивною, але й не співпадаючи з тим, що я робив. І таким кроком, завдяки чому ми почали рухатися, було те, що ми вирішили спробувати з маленького лотка на базарі. І потім це було в Опішні, потім на наступних вихідних Диканці, і потім ми через місяць в Полтаві відкрили перший магазин. В принципі, дехто думає, що це ми от так і починали з цього, але ну, насправді у нас вже буде цього досвід бізнесу. А те, що оці два чи три кроки, це було те, що пізніше ми дізналися, що це називається MVP. Або ну, мінімальний життєздатний продукт. Або в наступній книгі Колінза це описується так: спочатку пулі, потім ядра, спочатку ядра, потім канонада. Відповідно, це про те, що треба пробувати маленькими кроками, подивитися, як воно працює, і потім вдосконалюватися. І от я думаю, що цей пункт із наступної книги Колінза, ми його зробили інтуїтивно. Ми не знали, що це він написав в цій книжці вже наступній сині. І далі, я думаю, що ще один пункт із того, що спочатку хто, а потім що. Там ще є такий принцип, якщо пам'ятаєте з цієї ж книги «Від хорошого до величного». Тобто, відповідно, ми коли створювали компанію, і зараз ми це розуміємо, ми дивимося на людей, які вони, як вони живуть, як вони мислять, про що вони мріють. Оце важливо. І, відповідно, вже конкретно на твоє питання, відповідаючи про маховик, то я навіть думаю, що це не якісь там навіть 10 ключових кроків, це, напевно, тисячі якихось кроків, але стратегічно це те, що називається постійне вдосконалення. В Ліні це офіційна назва така є, про постійне вдосконалення. А так взагалі, я думаю, що це от є тим, що нас рухає. Причому воно є як в зовнішніх проявах, тобто в наших магазинах. Тому що от ми щойно спілкувались, познайомились з колегою за обідом. Він каже, що я не розумію, як ви це робите, чому моя дочка постійно хоче зайти в Аврору, коли ми проходимо мимо. Да, я знаю відповідь на це питання, чому вона хоче зайти. Тому що там постійно є щось нове і щось цікаве. І це є процес досконалення. Тобто якби ми зробили щось, і зупинились на цьому, і потім його не вдосконалювали, то смисл заходити, ну він був би функціонально якийсь, але вже б це не визивало б інтересу. І, але як це вдається? А вдається це так само такими щоденними сотнями, я б сказав, сотнями тисяч змін. Зрозуміло, дякую. Тобто прозвучав ще цей принцип на наточуй пилку, який там сьомий, да, у Кові. Скажи, будь ласка, ну ми тисячу не подужуємо сьогодні, я маю на увазі цих маленьких кроків. Давай з них оберемо ті, які стосуються все ж таки корпоративного врядування, corporate governance, не знаю, ради, менеджменту, ну те, що може бути корисно аудиторії от з усієї цієї сукупності правильних кроків, які з них, там назви, будь ласка, кілька, які саме в царині корпоративного врядування.
Я спробую так розкрити це питання в тому, що корпоративне врядування, воно є в тому числі наслідком того, як акціонери дивляться на компанію і на її майбутнє. І особливо важливо один на одного, тому що є така, є вид компаній, в яких акціонери не довіряють один одному. І тому у корпоративного врядування є мета забезпечити, щоб один акціонер у іншого нічого не вкрав. Ну, я узагальнюю, але, в принципі, або щоб щось не зробив, не те, що якийсь із акціонерів не хотів би. Відповідно, у нас з самого початку і досі, ми, я б не сказав, що ми живемо в режимі стартапу, але ми живемо в режимі такому підприємницького драйву. І, відповідно, цей підприємницький драйв, він виражається і в борді так само. Відповідно, ми дивимося на борд, як на продовження цієї ідеї. Разом з цим не забуваємо про те, що коли є акціонери, які постійно занурені в бізнес, то вони, у них їм часто чудиться, що вони все знають і все вміють. І, відповідно, у борда є також запобіжник такий, хоч трошки спускати з неба. От, напевно, для цього ще нам потрібен борд був, але, в принципі, формування борда, ми виходили з того, що ми хочемо постійно зростати. То і таким образом і формуємо команду для цього борда. Ну, мене, до речі, пам'ятаю, вразило, я у тебе колись запитував, ти основний акціонер, і, в принципі, достатньо традиційна історія для українського бізнесу, коли основний акціонер, якщо він там уже наважується на це важке рішення і віддає екзекюшн, там менеджмент, да, операційний, то він, як правило, ну, пряма дорога основного акціонера – це ставати головою ради. Хоча, дійсно, книжка вчить по-іншому. Та? Тобто це, в принципі, правильно розділяти там менеджмент і власність. І я пам'ятаю, коли я тобі це питання поставив, і ти так абсолютно не задумуючись ні на секунду, каже, ну так книжка вчить, що не повинен основний акціонер бути головою ради. Тому у вас же зараз ти не є головою ради, у вас є, причому навіть незалежний директор головою ради. Так само от Олег Дринь. У нас незалежний директор, да, не голова. Не чужа, не чужа для поку людина. Да. Ну, звісно, так по тій самій причині, для того, щоб отримати від засновника, від ролі засновника в борді плюси, але мінусів, щоб не було. Щоб не все підлаштовувалось під думки одної людини. Це дуже, я думаю, для бізнесу важливо. Тому що ви, до речі, якщо знову ж таки повернутися до від хорошого до величного, там вже є про це пункт, що найбільш успішні компанії – це ті, де лідерство скромне. І разом з цим це лідерство заключається в тому, щоб делегувати як можна більше команді, яка рухає бізнес. Я пам'ятаю, що Василь, представник вашого інвестора, якраз акціонерів «Аврори» хвалив за інтелектуальну скромність. Так він, власне, це тоді і назвав. Що ви готові цю експертизу абсорбувати, приймати і слухати те, що вам говорять інші люди. Дуже цікаво. Ще щось додаш про ці корпоративні кроки? Я тільки додам, що нам ще передувало неабияке везіння з цієї точки зору. Тому що був період ще до того, як ми познайомилися з таким поняттям, як інвестиційні фонди, і з третьої попитки почали співпрацювати з Horizon. У нас були намагання знайти фінанси. І, скажімо так, я з жахом думаю про те, як добре, що ті люди нам відмовили. Тому що таким би образом вони до нас би потрапили. А вони відмовили нам, тому що вони нам не довіряли. Вони думали, ну як ми зараз сюди інвестуємо кошти, вони ж у нас їх украдуть. Їх ще треба контролювати дуже жорстко. І тому от таким чином є достатньо широкий список людей, які в якомусь сенсі кусають локті зараз. Ну, зайшлися по цінностях і по ризикованому апетиту там в даному випадку, і ця співпраця дала такий, в тому числі, класний позитивний
результат. Здорово, дуже дякую за цю вводну. Ми обов'язково ще до Аврори і до Льва повернемося. Я закликаю панелістів, якщо є якась одразу репліка, то не чекайте черги, будь ласка, включайтеся, будемо намагатися таку живу ітерацію зробити. Переходимо далі до Анни Лазуренко. У Анни Лазуренко вчора було корпоративне свято, компанія Нібулон вчора стукнула 32 роки. Це навіть більше, ніж весь партнери, яким 31 рік. Ми, користуючись нагодою, вітаємо компанію Нібулон і всю команду Нібулон з цим святом. Це, безумовно, небагато у нас таких компаній в Україні з такою давньою історією. Анна, скажи, будь ласка, ви, окрім того, що ви така давня, поважна, потужна і важлива для української економіки компанія, ви ще проявили таку сміливість одним із перших, якщо не першими, зробити достатньо новий інструмент в Україні. Тобто цей інструмент, він не новий в світі, і, безумовно, багато компаній використовують однорівневу модель управління і раду директорів замість класичної, класичної для України, та, відомої в Україні наглядової ради. У нас з 1 січня 2023 року, завдяки нашому регулятору, присутній у нас Максим Лібанов в залі, у нас є новий закон про акціонерні товариства і відповідні зміни в закон про товариство з обмеженою відповідальністю, який тепер нарешті дозволив і українським компаніям мати однорівневу модель, яка полягає в тому, що у вас одна рада директорів, яка об'єднує разом виконавчих директорів і невиконавчих директорів. Анна, зокрема, член цієї новоствореної ради директорів і знає, як ніхто, що вас привело до цього рішення. Я хотів би скористатися цією нагодою, поставити це питання. Скажіть, будь ласка, чому Нібулон вирішив створити саме однорівневу раду і пішов на цей певний ризик невизначеності, відсутності сформованої практики в Україні? Підтверджую, вчора була в нас урочиста подія 32 роки з дня створення компанії Нібулон. І вчора всі члени ради директорів новоствореної ради виступали і надавали такий своєрідний звіт, що ми зробили. Я можу сказати, що зареєстрували ми такий новий формат лише 17 жовтня, але почали трошки раніше працювати в форматі так званої дирекції. Зараз вона вже офіційно називається Рада директорів. І як це виникло? Всі ми знаємо, що компанія існує дуже давно. Вона була створена Олексієм Опанасовичем Вадатурським, який, на жаль, загинув при трагічних обставинах 22-го року від російських агресорів. Компанія була створена людиною, яка була центром прийняття рішень, яка була драйвером всіх ідей і одноосібно управляла і все тримала в своїх руках. Так, в статуті було зазначено формально, що є наглядова рада, але вона не функціонувала так, як би вона мала функціонувати, як це класично, як Володя любить казати, як це по книжці. Зараз компанія вже більш року живе іншим життям. Вона очолюється сином Олексія Панасовича, Андрієм Олексійовичем, який повністю трансформує підхід до управління, до бізнес-процесів, до модернізації, актуалізації всього. І ось коли з'явилась можливість завдяки новому закону створити однорівневу раду директорів, скористалися цією нагодою, але дуже-дуже ретельно підходили до цього, зважували підходи, думали, як це буде, тому що компанія Нібулон суто українська. Якщо ми порівняємо досвід інших компаній, зокрема тих, які в аграрній сфері працюють, то є основна компанія материнська, яка є за кордоном, і там з радою директорів все чітко, ясно, зрозуміло, відпрацьовано, вже є досвід, є best practices і так далі. Але в нас в Україні ми перші, хто створив однорівневу структуру корпоративного управління, і для чого це було?
Перше, про що говорив і вчора декілька разів наголошував Андрій Олексійович, що він хоче, щоб директори, які очолюють напрямки, які заробляють, а також директори, які очолюють напрямки сервісні, що охоплюють всі функції підприємства, а також не виконавчі, незалежні директори, приймали участь в подачі ідей, в аналізі, в впровадженні цих ідей, а також брали на себе відповідальність, і це найголовніше, на чому він наголошує, брали на себе відповідальність за результат. Тому що коли одна людина управляє, в неї все в голові, вона може, ну це його цитую, йому треба рада директорів, яка би могла стримати від кроків не 100% зважених. Тому такий принцип, що одна голова – це добре, а рада директорів – це краще. Тобто це основний постулат, і зараз ми бачимо, що всі директори, зокрема зараз у нас трошки наперед, може забіжу, у нас сформована рада директорів виконавчих, і зараз ми шукаємо невиконавчих директорів, то ми самі по собі вже відчуваємо цю відповідальність і більш активно, і більш відповідально ставимося до всього, що ми робимо. Дякую. Я коротку репліку дозволю собі. От з приводу цього твердження, що рада директорів, взагалі рада, повинна іноді стримувати від якихось там швидких і, можливо, не до кінця додуманих рішень. Ну, це взагалі є така там позиція, що якщо менеджмент – це двигун, то правильна рада – це така гальмівна система, яка теж повинна вчасно призупинити якісь процеси. Це завжди такий баланс. Ми про це ще поговоримо. Ільва запитаємо, мені дуже цікаво, як… Ну так, як... акцент саме створюється на тому, щоб всебічно проаналізувати ідею, щоб шлях від ідеї до реалізації був виважений, а результат був позитивний і приносив прибуток. О, про прибуток. Якраз це хороше слово. Ми на слові «прибуток» переходимо далі по панелі, праворуч рухаємося. І знаю, що Нібулона є, як у такої давньої компанії, багато партнерів, в тому числі стратегічних. Серед цих стратегічних партнерів є в тому числі і BRD, і IFC. І я хотів би, користуючись нагодою, поставити питання зараз пані Анні і запитати, оцей новаторський підхід Нібулона про те, що вони не побоялися застосувати нову для України модель однорівневу, тобто нову для України раду директорів, немає ще напрацьованої якоїсь практики. Як на це подивився IBRD? Чи не було у IBRD якихось там заперечень, застережень з приводу того, що давайте ця ідея трошечки відстоїться, а потім ми вже будемо користатися нею, коли вона там отримає певну практику. Тому що я насправді такі думки чую на ринку, є там достатньо консервативний підхід. Давайте ми попробуємо, але нехай спочатку хтось попробує першим. От по суті зараз Нібулон був першою такою великою компанією, яка оцей досвід піонера виконала цю функцію. Що з цього приводу думав IBRD? Підтримав, не підтримав? Якось там насторожено до цього ставився? Скажіть, будь ласка. Володя, я маю прокоментувати, щоб публіка шановна наша знала, що ЄБРР підтримала цей проект, профінансувала, тому ми і задаємо зараз. Це не просто погляд зі сторони, да, а це була безпосередня участь, за що ми дуже вдячні. Щира подяка зруйнувала всю інтригу. Дякую. Так, ми дійсно пишаємось, що ми є партнером Нібулона вже багато років, ми підтримуємо компанію, і з останнє з того, що ми зробили, це дійсно підтримали зміни в корпоративному управлінні компанії за допомогою програми, яка в нас існує. Відповідаючи на питання Володимира, ні, ми не казали, що це погана або гарна ідея. Тому що ми вважаємо, що впровадження якихось змін в корпоративне управління, там створення ради тієї чи іншої, інші кроки, це перш за все те, що повинен
усвідомити власник, мати бажання це втілювати, і тільки при цих умовах воно буде працювати. Тобто, якщо б банк чи інший фінансовий партнер змушує власника робити щось так чи інакше, не буде воно де-факто працювати в реальному житті. Тому ми, коли дивимось якби на інших клієнтів, також ми дійсно оцінюємо ці ризики, дивимось, чи є впроваджені кращі практики корпоративного управління компанії, чи все тільки на початку шляху. Але це йде через заохочення, через пояснення і не через змушування компанії робити ті чи інші кроки. А скажіть, будь ласка, ну у вас же, безумовно, Нібулон важливий ваш партнер в Україні, але, напевно, Нібулон не єдиний ваш партнер в Україні. І до вас час від часу звертаються нові партнери, там, ну, або це там якесь боргове фінансування, або це там інвестиція інша. Тобто, очевидно, у вас є вже такий налагоджений бізнес-процес оцінки потенційних ваших партнерів і ваших потенційних позичальників. Дуже цікаво дізнатися, як такий важливий для України партнер, як EBRD, чи взагалі він враховує корпоративне врядування? Якщо враховує, то як саме? Тому що припускаю, що враховує, але конкретно, на що може розраховувати український бізнес? Чи варто йому взагалі впроваджувати якісь механізми корпоративного врядування? Що йому це дасть? Яка від цього буде value? Тому що це дорого, складно, це ускладнює і сповільнює процеси. Тобто ціна, яку за це платить бізнес, вона достатньо істотна. А який за цю ціну, за цей кост буде бенефіт? От дайте, будь ласка, позицію від банка, як ви дивитеся на компанії в розрізі корпоративного врядування. Ну, звичайно, у нас є різні клієнти, скажімо так, і різного розміру, і різного структури власності, і на різних етапах саме розвитку корпоративного управління. Як я вже сказала, ми оцінюємо, як саме управляється компанія. Ми розуміємо, де знаходяться точки прийняття рішень, тому що ми повинні розуміти, ну, чим керується власник при прийнятті рішень, чи є там ефективні наймані менеджери чи ні. Тобто є різні компанії. Це може бути власник, який керує всім. Це не означає, що ця компанія не зможе працювати з ЄПРР. Це може бути сімейний бізнес, де є декілька людей, представників сім'ї, що залучені до управління. Тобто підхід таке, що ламати зразу те, що працює, не варто. Тобто, звичайно, ми, як я вже сказала, заохочуємо компанію дивитися на кращі практики. З нещодавнього, декілька років, у нас є програма, яку ми, Нібулон був один із перших, кому ми це застосували. Що є можливість наняти сторонніх консультантів, які б оцінили також зі свого боку управління компанії, порадили їй, що саме зробити, і допомогли вже більш детально розробити і безпосередньо навіть юридичні документи, і статути, і всі інші речі, дійсно комплексно підійти до питання і розробити повністю зміни, ті, що необхідні. Тобто це процес поступовий. Буває так, що ми дійсно бачимо якісь прогалини, і ми думаємо, що їх варто адресувати. Ми все рівно можемо починати роботу з компанією, але розробляється так званий Corporate Governance Action Plan, в якому ми радимо, що там протягом там року, двох, трьох компанія повинна зробити ті чи інші кроки. Вони, звичайно, узгоджуються з власниками і з менеджментом, то вони повинні бути до цього готові. Дуже дякую. Тобто, якщо це узагальнити трьома дієсловами, то це перше, ви це заохочуєте, друге, ви це не нав'язуєте, і третє, ви в цьому допомагаєте. Дуже гарний саммарі. Да? Клас. Все, я ці три дієслова запам'ятаю. Дякую. Я тоді поки що передам далі слово пані Олені.
я не можу не запропонувати вам висловитися, дати рефлексію попередню з приводу того, як IFC, можливо, у IFC є якісь там доповнення до того, як ви оцінюєте ваших партнерів в Україні на предмет corporate governance. Це якби перше питання. А друге питання, від імені Барда, Паку, ми дуже дякуємо IFC особисто вам за те, що ви системно підтримуєте нашу діяльність і в тому числі форум Паку корпоративних директорів. Пам'ятаю, що ми бачилися в грудні 2021 року, це було зовсім інше життя наше, з тих за ці два роки багато чого змінилося. І після першого питання я хотів би вас запросити поділитися своїми спостереженнями, що змінилося за ці два роки, як змінився український бізнес, ну, з акцентом на корпоративне врядування, де це доречно. Тобто два питання одразу. Не перебиваємо вас. Мені повезло. Сорі, поки не можу ще в свободній дискусії українською мовою. Я тут, так що, якщо простите, мені по-русски все-таки немножко легче. Смотрите, у нас подход очень похожий на подход ЕБРР, мы очень похожи институты с одинаковыми принципами, одинаковыми ценностями. Наш, может быть, немножечко отличается тем, что любую инвестицию, которую мы оцениваем, у нас обязательно присутствует эксперт по корпоративному управлению, свой собственный внутренний, мы это не аутсорсим, мы это делаем своими собственными силами. И этот же эксперт помогает компании написать соответствующий экшн-план, похожий на тот, о котором говорила Анна. Более того, с, наверное, 96 года у IFC в Украине присутствует в том или ином виде консультационная помощь, связанная с корпоративным управлением. Тут присутствуют мои бывшие коллеги, включая Александра, где он у нас тут. Он начинал тоже в IFC, и вот так мне вспомнилось, я делилась со многими людьми, что когда мы начинали, на самом деле никто не понимал, что такое корпоративное управление. Все это пришло из жизни, из практики, из того, каким образом у нас шла приватизация. Люди постарше помнят ваучерную приватизацию, в результате которой у нас фабрика имени Ленина по производству стульев становилась акционерным обществом по производству стульев с там, 3000 сотрудников, которые вдруг стали собственниками. И они пришли в IFC со словами: «Спасибо, дорогие, вы нам очень помогли использовать свои ваучеры, теперь расскажите нам, как нам себя организовать». Потому что раньше все было очень понятно, был госснаб и был госсбыт. А моя задача была произвести 19 тысяч стульев в год. И это все. Теперь вот мы 3 тысячи собственников, мы вроде как хотим производить стулья, но нету никакого государственного заказа на эти стулья, и мы не понимаем, куда и как мы эти стулья будем продавать. И вот такое достаточно примитивное корпоративное управление того периода, периода конца 90-х, которое вот на самом деле, с которым нам пришлось сталкиваться. Процессы развивались очень интересно, потому что много было вносимо чужого, в том числе и нами. Вот Аня сказала, что мы не навязываем. Ну, мы не навязываем, но тем не менее мы все-таки активно проталкивали эту идею с нашими клиентами. Не со всеми она сработала, с кем-то нет. Кто-то сделал так называемый window dressing, кого-то пришлось уговаривать. Один из моих любимых клиентов, который теперь большой сторонник правильного корпоративного управления, когда-то говорил, что какой-то независимый директор мне будет рассказывать, как мне выращивать курицу. Думаю, все догадались, да, о ком я говорю. То есть и такое было. Вывод из, наверное, нашего участия в жизни корпоративного управления в стране и с частным сектором, и с государственным, потому что мы и в номинационном комитете на отбор директоров в государственные компании и государственные банки, мы в Укргазбанке отстраивали корпоративное управление, сейчас мы этим занимаемся в Дунайском морском пароходстве. Вот лично мой вывод: до тех пор, пока собственник не захотел, будь собственник один, семья, 3000 или государство, вот до тех пор, пока собственник эту идею не купил, ничего не будет. Вот он должен купить. Наша задача ему попытаться объяснить, рассказать, что оно ему даст. Самый простой способ – это показать, как это повлияет на его кэшфлоу финансовый конечный. Если он это увидит,
для себя, то тогда есть инструменты, мы проконсультируем, расскажем, можно купить экспертизу на рынке. То есть масса есть вариантов. Масса есть уже, спасибо, вот таких организаций, как ПАКУЙ, поэтому мы ее поддерживаем, где собираются профессионалы, где ты можешь научиться, где ты можешь поделиться опытом. Все это сегодня уже есть, но собственник должен эту идею купить и увидеть для себя в этом value. Вы спросили, как изменился украинский бизнес за время войны. Ну, все прошли через шок. Некоторые бизнесы прошли через то, что у них просто на оккупированных территориях до сих пор. Украли произведенную продукцию, потеряли людей, кто-то уехал, кого-то забрали в армию. Шок того, что тебе нужно с банками каким-то образом договариваться и реструктурировать свою задолженность. Банки тоже ведут себя по-разному, разные. А потом еще прибавилось ко всему этому зачастую необходимость выполнения тех функций, которые, в принципе, не свойственны частному сектору. То, что я слышу от своих клиентов, вот та настоящая корпоративная социальная ответственность, которую они проявили, когда они снабжают наш весь украинский частный бизнес, снабжает нас всех электричеством, когда у нас было отключение. Наши клиенты снабжают жителей территорий, на которых они находятся, и водой, и всем остальным, что только, то, что делают обычно территориальные громады. Но вот украинский частный сектор проявил себя, мне кажется, очень-очень, с этой точки зрения, очень позитивно. И продемонстрировал, кроме того, свою огромную возможность выстоять вот в таких совершенно тяжелых условиях и продолжать работать, и продолжать что-то производить, и продолжать платить зарплаты, и платить налоги. И как ни странно, я много посещаю разных конференций сейчас, где я выступаю по поводу того, как нужно поддерживать украинский частный сектор. И вот там, разговаривая с украинским частным сектором, я слышу, что у людей есть планы дальнейшего развития. Вот это просто, у меня это просто сносит башку. Казалось бы, мы все должны быть в режиме, нам нужно сейчас вот просто выстоять, да, и удержаться. Нет, люди думают о том, как им развиваться дальше, люди думают о покупке каких-то активов, люди думают об уходе там, в более глубокую переработку, люди начали думать о зеленой энергетике и переработке отходов в зеленую энергетику. То есть совершенно вот для меня это было необъяснимо, но это, наверное, то, что помогает нам выстоять. Дуже дякую, це надихаючий коментар. Я бачу, що Анна, я хотіла Анна готова підхопити. Да. Щодо бажання власника, на прикладі Нібулону, коли розглядалася ідея застосування однорівневої структури корпоративного управління, було дуже багато сумнівів, ми дуже ретельно це вивчали, дуже довго писали статут, виписували, переписували, переглядали, знов думали. Але оце бажання власника, який зараз хоче трансформувати компанію і, до речі, теж будує стратегічні плани на майбутнє, на довгі роки вперед, не дивлячись на те, що компанія зараз працює лише на третину, тому що теж постраждала дуже від окупації, від цих атак Російської Федерації і так далі. Але оце його прагнення до змін, до трансформації, ми як юристи всі ризики йому окреслювали, але це бажання прийняти от таку систему, і коли з'явилася ця можливість, це дійсно працює. І коли власник мені особисто казав, ви що думаєте, це у нас остання редакція статуту? Може ми ще її переробимо і доробимо, допрацюємо, зробимо більш досконалим, але ідея є і ми її будемо впроваджувати, так чи інакше? Дякую. Я підхоплю мінімум дві тези, про які пані Олена сказала, і цими двома тезами передам слово Льву назад, поверну. Пані Олена зазначила про кейс з виробництвом стільців,
І я згадав, що всі знають групу «Аврори» як рітейлера. Але насправді група «Аврора» – це ж більше, ніж просто рітейлер. Тому що в структурі товарів, які продає «Аврора», дуже багато українського товару. Якщо я не помиляюся, навіть більшість. Я не знаю, чи є там стільці, принаймні фабрики імені Ілліча, може, якісь інші стільці є. Але... На рибалки стільці є, так. Да. Але це перший перехід, а другий перехід про те, коли пані Олена казала про наш, в хорошому сенсі, безумний український бізнес, тільки який, попри все, ще й планує інвестиції, розвивається, то, ну, то група «Аврора» – це блискучий приклад, який, ну, ви не просто плануєте, а ви це ще й робите, ви виходите на нові ринки. Успішно виходити на нові ринки, у вас якийсь дивовижний темп в Україні, і я сподіваюся, що європейська бюрократія його там не сильно сповільнить. А питання моє конкретне таке. Ну от Нібулон цю справжню, принаймні, раду створив там в цьому році. У Аврори, ну, вона почала, да, почала працювати. У «Аврори» по пам'яті вже 3 роки працює борд. І я хотів би запитати, от як борд допоміг бізнесу зробити якісь такі важливі, ну, події? Тобто, де участь борда була особливо корисна, відчутна, яскрава? Розкажи, будь ласка, кілька кейсів, коли от борд прям допоміг? Ну, перший, найбільший такий стратегічно важливий крок – це залучення інвестицій від Horizon Capital. Тобто, ми там, у нас історія така була, я вже в двох словах сказав, що спочатку Horizon до нас сам прийшов в 2016 році, запропонував інвестиції, і ми забоялися, відверто, що забоялися, бо не розуміли, як це працює, подумали, що, знаєте, якийсь у нас образ був інвесторів з Wall Street, там, що… Прийшли, захопили, контролюють тут от так жорстко. І, відповідно, ми побоялися. Наступний крок вони там в 2018 році прийшли, запропонували. Вже ми задумались, і я почав це вивчати, щоб зрозуміти, що таке ці інвестиційні фонди. І тут десь у нас тоді і почалося з дорадчої ради. І, значить, і ми пішли іншим шляхом. Ми пішли шляхом того, а який би інвестор нам якраз був для нас комплементарний, який би нас підсилював усьому. Тобто ми сформували вимоги до гіпотетично існуючого ідеального інвестора, прописали його і почали шукати і думати. І вийшли на Horizon. Ну, тому і цей от шлях, і потім супровід, я думаю, що це він дуже багато чого визначив в нашій історії і це рішення борда. Тобто можна вивести з цього таку прикмету, що борд – це до грошей. Як? Борд – це до грошей. Знаєш, як коли там ластівки низько літають, так, то це до дощу. Я б так однозначно не говорив, тому що я говорю про нашу історію. Правильний борд. Правильні компанії. Да, да. До правильних грошей. Да. Ну, і тут було про запобігання помилкам. Там, по-моєму, десь плюс-мінус в тому періоді ми розглядали вихід на закордонні ринки, в частності в Польщу. І борд нас тоді стримав від Польщі. І я дякую, що тоді нас це уберегло, тому що зараз от ми в минулому році пішли на Румунію, ми розуміємо, що наскільки це важко. На той момент ми просто блягли, якби ми дійсно це рішення тоді стратегічно прийняли, то це також один із кроків, які запобіг помилці, що ми сконцентрувалися тут і тільки зараз почали рухатися за кордон. Тобто подвійний ефект був. Спочатку вони допомогли залучити цю інвестицію, потім вони вчасно дали по руках, щоб ви там гроші не туди не витратили, не пішли в якийсь проєкт сумнівний. Ні, це ще до того було. Тобто це, що Європу, Польщу ми розглядали ще до залучення Horizon. Але також, ну, спрацювало, так. Да. Окей, ну від Польщі втримали, але наскільки я знаю, в виході в Румунію певна допомога відчувалася. Скажи да, пару вже... слів, бо для українського бізнесу виходи на нові ринки – це дуже актуальне питання. Слухайте, ну найпростіша річ, з якою стикається бізнес при виході, особливо на європейські ринки, це там відкрити рахунок в банку. Ти таки приходиш в Румунії чи десь в Європі і... На жаль, вони в нас бачать якихось чуть ли не там
мафію якось, я так образно в українцях, з точки зору комплаєнса. І отже, там треба якби реально доказувати про те, що ти за бізнес, яка справжня структура, яка мета, як це все працює, як підтвердження, і тоді банк такий каже, а, ну да, добре, тоді через 3 місяці відкриємо. І, ну, член ради директорів – це та людина, яка з календарем сидить і ці 3 місяці якби контролює, допомагає процесу. Ні, я тут мається на увазі, що тоді представник від борда, в даному випадку від Horizon Capital, приходить і це все вже допомагає, відкриває двері в гарному сенсі слова. Там, і не лише це мова йде про банки. Тобто в багатьох компаніях треба, щоб вони тебе реально почали розуміти, хто твій клієнт і як з ним працювати. І це в цьому плані борд нам допоміг. Відповідно, ми коли говоримо там, що дивіться, це системна компанія, тут от борд, от він отакий, отакий. І вони такі, а, тут і борд даже є, там у них в Румунії далеко мало у кого є. Відповідно, вже тоді інша розмова виходить. Тобто це, по суті, функція амбасадора. Ну, тобто представництво, тобто що борд-мембери, вони, по суті, представляють компанію там, ну, де це в даний момент актуально. Тобто, я навів просто специфічний приклад, який, ну, відрізняється від того, що в Україні, хоча такі функції в Україні також потрібні інколи. Але, ну, просто інші бізнесові сугубо речі для там нашого борда, вони схожі, що ми там в Румунії працюємо, що в Україні такі самі виклики схожі в ринковому сенсі, я маю на увазі. А от саме таке для того, щоб представити компанію там, то тут саме розуміння, що компанії є корпоративне управління, воно допомагає. Дякую. Ну, як мінімум, три успішних кейси я нарахував. Ну, їх значно більше. Особливо в кризові часи. Тобто вони також у нас, ну, наскільки мені відомо, трошки незвичайний борд, тому що, наприклад, зараз це такий середній темп. У нас ми збираємося раз на 2 тижні. В кризовий час це доходило до там чуть ли не щодня, ми там на 15 хвилин збиралися. Ми до цього ще повернемося. У мене там є заготовлене ще питання з приводу динаміки прийняття рішень групової. Я скористаюся нагодою поставити Анні Лазуренко питання. Ну, от у Аврори більш такий зрілий досвід, вони з цим бордом живуть 3 роки вже, і, як не дивно, навіть почали вже користатися якоюсь користю з цього і ділитися цими позитивними прикладами. Ви на початку цього шляху, ну, принаймні, повноцінного, да, такого самостійного, суб'єктного, незалежного борда, підозрюю, що в процесі ви стикалися з якимись проблемами і складностями. Це нормально. Нам навіть Лев сказав, що це нормально на початку, коли все йде там не зовсім гладко. Тому можна сказати про те, з якими там, не будемо називати проблемами, але викликами ви стикаєтеся в процесі достатньо серйозної трансформації такої. Ну так, я б теж не називала це проблемами, а дійсно це виклики. І зараз, як я вже згадувала, в нас сформована рада виконавчих директорів. Щодо невиконавчих директорів, ми ще в пошуку. І самий великий виклик зараз – це вкрай важка ситуація зі страхуванням відповідальності. Тому що, як ми всі знаємо, ризик нашої країни, війна, страховики дуже-дуже важко йдуть навіть на аналітику того, що може бути таке, що виділять гроші на страхування. Але зараз ми працюємо зі страховим брокером і вже є трохи позитивний такий, такі позитивні зрушення в цьому плані. Принаймні, вже декілька компаній думають над тим, що якщо вони об'єднають зусилля, то може все вийти. На початку, коли ми тільки розробляли
ну, були на початку розробки цієї нашої ідеї впровадження. Взагалі ідея зі страхуванням відповідальності, вона була десь у хмарі. Зараз вже щось прокльовується, і ми віримо, що, ну, ось переживемо свята, Різдво і так далі, Святий Миколай нам щось принесе, і страхові компанії теж приймуть відповідні рішення. Оце один з основних. Тобто проблема в тому, що потенційні кандидати, як невиконавчих членів Ради, вони побоюються тих ризиків, що вони можуть нести відповідальність, пов'язану з членством в борді, правильно? Саме так, тому що невиконавчі, незалежні директори, вони наділені контролюючою функцією, але все ж таки несуть відповідальність, і тому... От ми дивимося на кандидатів з іноземних юрисдикцій, їм було б, і вони звикли, їм було б дуже комфортно мати страхування з цього приводу і тоді вже виконувати всі свої повноваження, як того вимагає і наше законодавство і так далі. А більш того, як Україна заявляє, ми тут боремося з корупцією, ми намагаємося верховенства права тут підкріпити, да, і зробити цей постулат впевненими, щоб ми самі в це вірили. Тому кандидати в незалежні директори, вони першим ділом питають про страхування. Не те, щоб вони боялися впливати або контролювати, або приймати участь в діяльності компанії. Але ж от цей формальний момент для, скажімо так, європейців, він дуже важливий. Ну, я, користуючись нагодою, не можу не згадати, що ПАКУ вже кілька років підтримує проєкт реєстрів рекомендованих корпоративних директорів, і там достатньо суворе дуже журі, яке відбирає гідних людей, і, в принципі, можна... Тим, у кого є вакансії, треба ці вакансії заповнити під певний там профіль члена ради, можна в тому числі користуватися реєстром корпоративних директорів ПАКУ. І ще, дякую за пораду. І ще, на що я хотів звернути увагу, от був попередній виступ Рітіса, який представляє Балтійський інститут корпоративного урядування. Я, до речі, його там закінчував у 2018 році, дуже приємний Рітіс чоловік. І він розповідав про ЕКДА. Зараз ПАКУ асоційований член ЕКДА, і ну, ЕКДА це така федерація-федерація, асоціація-асоціації. Тобто всі от європейські асоціації, подібні ПАКУ, вони об'єднані в таку конфедерацію, яка називається ЕКДА або ЕКОДА, її там по-різному називають. От буквально місяць тому, може навіть менше, вийшло свіже дослідження, такі замірювала ЕКОДА настрой серед своїх членів Євросоюзу, що думають самі члени ради директорів, як вони ставляться до співвідношення своєї роботи і відповідальності, і оплати. Більшість, тобто загальний висновок з цього дослідження, полягає в тому, що переважна більшість членів ради, там достатньо широка така виборка була, сюрприз-сюрприз, незадоволені цим співвідношенням. Тобто вони вважають, що їм за їх роботу в радах не доплачують. І за той обсяг відповідальності, який несуть ради, це в Європі, там Україна не брала ніякої участі в цьому дослідженні. Тобто колективна думка членів європейських рад полягає в тому, що той масив відповідальності і очікувань в плані вкладеного свого часу, експертизи в роботу, він недостатньо компенсований винагородою від компанії. Тобто відповідальність там достатньо на високому рівні, да? Що навіть директори не задоволені. Так, не директори вважають, що їх відповідальність достатньо сувора. Ну і насправді там європейське законодавство, воно поступово підсилюється, і було зараз там додано оновлені принципи OECD, недавно оновилися, вони ще додаткову відповідальність зараз ECG покладають. Тобто відповідальності для членів директорів точно не стає менше. Вона поступово збільшується і збільшується. І один з висновків цього дослідження було в тому, що така пропозиція була виправити цей баланс і оплачувати роботу директорів вище європейських, ніж це зараз відбувається. Тому це ділюся з вами просто свіжою абсолютно аналітикою.
Дякую дуже. Давайте тоді перейдемо до Анни і до EBRD. Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, EBRD має програми підтримки українського бізнесу, які можуть бути доступні для того, щоб оце вічне світле добре впроваджувати і отримувати від цього користь. Я не можу не запропонувати вам про це сказати пару слів, бо це може бути багато кому цікаво. Так, дякую за запитання. Крім тієї програми, що я згадала, за допомогою якої ми допомагали Нібулону, яка розрахована, в принципі, на наших прямих клієнтів, котрі, як правило, є великими компаніями, у нас є ще окремий дуже численний, скажімо так, відділ, що працює з малим і середнім бізнесом, саме в адвайзері дорадчих контрактах, послугах. І у них є програма, саме по корпоративному управлінню, вони її почали за часів ковіду, не так давно. Почали вони з, знов таки, просвітницької, скажімо так, діяльності, були організовані тренінги, тренують вони також консультантів безпосередньо, щоб ті вже могли допомагати компаніям, але також є можливість звернутися саме за грантовою підтримкою, консультаційною, коли компанія залучає зовнішніх консультантів саме задля впровадження найкращих практик корпоративного управління. Є критерії певні для компаній, які можуть звернутися. Це компанії з чисельністю від 10 до 500 співробітників, де більше ніж 50% належить громадянам України. Грантові кошти дозволяють покрити 85% вартості таких послуг. І є така можливість, є інформація у нас на сайті, можна зайти подивитися, якщо це цікаво. Також в рамках цієї ж програми те, що Олександр розповідав, були стипендії саме для жінок, навчання на корпоративного директора, теж було впроваджено в рамках цієї програми. Так що є можливість скористатися, дійсно, це дуже гарно, вона нещодавно почалася, і я сподіваюся, що наші українські компанії скористаються цим. Це насправді дуже, дуже корисно і заслуговує на подяку і на підтримку, тому що це якраз той інструмент, коли ви даєте там не рибу, а вудку, в принципі, дозволяєте бізнесу інституційно прокачати себе для того, щоб стати більш і привабливими для зовнішнього якогось потенційного інвестора, як показує кейс Аврори, але найголовніше, щоб стати привабливим самому для себе, щоб ти, в принципі, сам був стійкішим, ефективнішим, незалежно від того, там, умовно, куплять тебе на ринку чи не куплять, просто ти сам бізнес поліпшиш. І раніше, нема куди правди діти, багато кого утримувало те, що це не дешеве задоволення, а тепер, виходить, є такі важливі цінні партнери, така підтримка, яка готова значну частину цих витрат взяти на себе. Так, дійсно, це гарно, що є така можливість. Я просто хочу ще додати, що не обов'язково це повинно бути викликано тим, що ти хочеш залучити якогось партнера. Так? Це можуть бути об'єктивні причини навіть у малого і середнього бізнесу, коли вони починають дуже швидко рости. І власник, який раніше приймав рішення, все контролював самостійно, просто не в змозі більше цього робити. Йому потрібна якась зовнішня допомога. Це може бути не просто створити борд, І на цьому закінчити. Це може бути різні рівні впровадження певних елементів навіть корпоративного управління. Не обов'язково це щось комплексне, скажімо так. Тобто можна почати з куль, а потім може з куль перейти до ядер, про які Лев казав. Так. Пані Олена, підтримаєте цю тему? Підтримую, добавлю від себе, що помимо того, як у нас корпоративне управління розвивалось,
помимо вот такого, когда мы не знали, как себя организовать, помимо того, когда оно, ну, в хорошем смысле навязывалось институтами типа нас или там фондами Horizon или каким-то другим, иногда инициаторами выступал менеджмент, который оказывался заложником между собственниками и тем, что тебе нужно управлять компанией, и менеджмент, который был зачастую более продвинут, чем собственники, да, вот менеджмент пытался каким-то образом построить правильные взаимоотношения в структуре. Сейчас, мне кажется, мы находимся еще на пороге такого, у нас меняется первое поколение собственников. И когда мы лет еще 10 назад говорили про succession plan, то это не всегда находило отклик. Часто мы слышали реакцию, что мы никуда не собираемся, мы не собираемся уходить от нашего бизнеса. Вот я так аккуратно пыталась сказать, а если вы захотите уехать на Каймановые острова, что будет с вашей компанией? Вот. Но вот сейчас собственники первого поколения реально подходят к этому моменту, когда им нужно передавать, даже если они не уехали на Каймановые острова. И возникает огромное количество разных вопросов. Если у тебя не один ребенок, а два, а три, и что с этим делать, и как? Вот, ну, вот мне кажется, что это сейчас такой будет толчок определенный для того, чтобы украинские компании первого поколения начали работать над своим реальным succession plan. И, может быть, вот то, что делает Небулон, это будет одним из ответов для вот этих вот компаній. От я можу прокоментувати, тому от зараз і вчора ми обговорювали саме це питання, коли Андрій Олексійович казав, що він колись планував, звісно, прийняти до себе цю компанію, але не так, як це трапилось, і ніхто не очікував. І зараз на часі це питання про succession plan, і він завжди говорить про своїх трьох дітей, і як це буде далі. І, тобто це вже сьогодні розглядається, тому що от так відбулося. І дуже велика порада для бізнесів українських, для першого покоління, не чекати от таких трагічних подій. А проблема не в тому, що людина смертна, а проблема в тому, що людина смертна раптово. Так, дійсно, я зі свого боку повністю підтримую той зріз, який пані Олена сказала, тому що ми теж це спостерігаємо. І ще такий є фактор, що у старших, от у цього покоління власників, як ви кажете, першого покоління, часто у них є якась спільна історія, довго тривала, і між ними вже якась між партнерами якась хімія є. І їм, можливо, там не потрібні якісь процедури, документи, вони просто там 20 років цей бізнес разом роблять, і, ну, і по суті у них вже напрацювалася певна практика. Нейронні зв'язки, да, між собою. Буває так, а буває, як вони мені б'ють себе кулаком в груді, говорять, да ми 20 років вместе, а потім оказуємося в британському суді. Так, це теж класика жанру. Якщо прописано, а буває же, що вообще це все на салфетці. Так, 100%. І ти пытаешься розібратися, да. Да, нас колись запрошували зробити корпоративне врядування і корпоративний договір, і ми так довго обговорювали про бізнес-цілі, там, значить, що, як, які таргети, там, які там довгострокові, які там механізми стримувань. Кажу, ну добре, все, давайте писати, яка компанія? А нема компанії. Ну, реальний кейс, абсолютно, українській компанії немає. Є якась там сукупність активів, ФОПів, в общем, все якось все дуже-дуже сильно переплутано, а компанії нема. Нема де писати корпоративний договір і взагалі робити врегулювання. Ага, окей, значить, ми в точці нуль. І там це окрема була вправа. А я ще хотів сказати, що по-різному буває, але буває так, що між власниками все ж таки давні уже якась історія є, і вона працює сама собою, а між дітьми цього немає. Тобто діти бачать себе там один одного там вдруге чи втретє в житті, там на корпоративах перетиналися, знають, як звати, але не мають оцієї напрацьованої механіки взаємодії. І от для того, щоб передати поступово і безболісно цей бізнес, в принципі, в тому числі корпоративне врядування може бути гарною відповіддю. Гаразд. Тоді переходимо до Льва. Я Льву поставлю провокаційне питання. От ми говоримо про те, що там корпоративне врядування – це добре, це допомагає, і гроші залучити там, і так далі. Але дивись, в принципі, ти маєш там основний пакет акціонерний в компанії, і по-хорошому, в принципі, ти можеш приймати рішення самостійно. Тобто
акціонерної сили тобі для цього достатньо. Корпоративне врядування в ідеальному світі, і ваш кейс це показує, там поліпшує якість прийняття рішень. Але визнано, що він ціною за це сповільнення прийняття рішень. Тобто рішення стають кращими, більш виваженими, більш там продуманими, але швидкість їх прийняття знижується. От якщо ми продовжимо давати цю тему, яку ми з тобою почали, про Джима Колінза, те, що ти сказав спочатку, хто, потім що. От у нього там є така добра метафора з автобусом, що автобус треба наповнити правильними людьми, і тоді неважливо, куди цей автобус їде. Головне, щоб правильні люди були всередині. Оцей автобус з вашими правильними людьми, чи достатня його швидкість для того, щоб встигати за Авророю, встигати за вашими амбіціями? Бо ви відкриваєте одну крамницю менш ніж за добу, да, по-моєму, за скільки там? Кожні 15 годин ми відкриваємо новий магазин. Кожні 15 годин нова крамниця. Я не знаю, як це там в кілометрах на годину виміряти, але це просто шалена якась швидкість. От чи не було спокуси? Ти сказав, що ви два рази на тиждень зустрічаєтеся з бордом. Але, в принципі, можна ж борт... Зараз раз на два тижні. Раз на два тижні, да. Можна ж борт не скликати, можна ж самому прийняти рішення і все спростити, і зробити все швидше. От я просто свідомо тебе провокую, чи не було таких думок, і як ти знаходив для себе відповідь? Ні, поки що не було, бо ти сам сказав, що якість, вона на стратегічному рівні якраз якість і потрібна. І іноді є сенс навіть пожертвувати часом. Але у нас до цього не доводилося, тому що, я думаю так, що втрати часу, вони виникають, напевно, як правило, через якусь непідготовленість, чи коли члени борда не розуміють, що вони мають прийняти. Якщо всі знаходяться в контексті і розуміють, що... куди компанія взагалі рухається, як вона приймає рішення, що вона спроможна зробити, що не спроможна, то тоді і досліджувати питання менше на це потрібно енергії, ресурсів. Мало того, там в кінці, там уже далі включається класичний тайм-менеджмент, що якщо ти, як там пам'ятаєте, це матриця Ейзенхауера, про те, що треба просто важливі речі робити завчасно. От і все. І тоді немає втрати часу. Тобто той кейс, про який пані Олена розповіла, про людину, яка дуже болісно сприймала, що хтось буде казати йому, як вирощувати курку, ця людина – це не Лев Жиденко? Ні, я так ніколи не говорив. Я навпаки, знаєте, я переживаю за те, щоб мій, скажімо так, знаєте, все одно у нас в країні є культура про те, що перекласти відповідальність на самий верх. І відповідно, так само воно працює, коли ти приймаєш рішення те, як ти не знаєш, то вірогідність помилки, вона висока. Відповідно, взагалі у нас одна з причин, скажімо, можливості швидкого масштабування компанії, вона заключається в тому, що ми рухаємося до... Я не скажу, що ми перейшли до плоскої структури, але ми до неї рухаємося. Тобто, коли як можна більше рішень передаються все нижче і нижче. І варто, відповідно, коли власник за все відповідає, все приймає, це нонсенс. Це, я думаю, у нас би і близько таких темпів не було, якби, не дай Бог, я цим всім самостійно, одноосібно керував. Відповідно, у борда... І немає такої мети керувати компанією. Тобто ми все-таки борд допомагає керувати топ-менеджменту компанії, а не керує нею. Тобто у вас не тільки інтелектуальна скромність, у вас ще й управлінська скромність. Це я б не сказав це навіть скромністю, це раціональність. Я просто вірю і бачу на тисячах прикладів, коли передача повноважень на нижчий рівень, це найкраще, що можна, найкраще, в що треба інвестувати час і ресурси компанії. Дуже дякую. Тут нема чого додати, тільки в книжку вписати це, як порада тих, кому вдалося. Дякую, Леве. Анно, скажи, будь ласка, у вас є ж не просто борд, а у вас є ще борд з комітетами. Це
така тема, яка достатньо важлива. Поділись, будь ласка, вашим підходом, ну, те, про що можна говорити. Які комітети ви там створюєте чи плануєте створити для того, щоб пропрацьовувати якісь рішення? Тобто, як ви підходите до цього важливого інструменту? Ну, щодо комітетів, то в нас офіційно зараз затверджено 4 комітети. Nomination Remuneration, це як українською з призначень та винагород, аудит управління ризиками, це класично, бюджет і трансформація та інвестиції. Насправді, ми вже почали трошки раніше працювати, і в нас так званих комітетів трошки більше, але коли ми почали все формалізувати, вирішили не робити сотню комітетів, щоб не було оце, як про засідавшися, да? Щоб нам треба було щось ще і робити, а не тільки засідати в комітетах. Ну, і щоб не порушувати закони Паркінсона. Щось, да, на кшталт цього. Тобто зараз залишили 4 ці основних комітети, і в нас є положення по кожному, регламент, як вони мають скликатися, як, хто там має бути на чолі, які пропозиції мають виноситися, рекомендації. Тобто комітети, вони надають рекомендації на голосування до ради директорів. Тобто це такий підготовчий орган, який пропрацьовує питання, які необхідно голосувати, які виносяться на обговорення ради фінально і потім до прийняття рішення. Наразі, оскільки там частина комітетів має очолюватися недами, вони в нас, ну, ми на перехідному періоді, зараз основних засідань ще не було, але підготовчі таких, ми їх називаємо зараз робочі групи, які потім будуть складатися в комітети. От зараз ми дуже активно працюємо в різних напрямках. Я не буду розповідати саме в яких сферах і що саме ми робимо, але дуже активно проводимо в такому режимі вже такий rehearsal. Дякую. Пані Анно, скажіть, будь ласка, ну, сказано вже було, і це дійсно правда, що EBRD дуже важливий учасник зараз розвитку, відновлення української економіки і дуже допомагає українському бізнесу. І те, що ви сказали сьогодні на панелі, в тому числі це підтверджує. Ви важливий партнер для українського бізнесу. Дайте, будь ласка, якісь ваші поради, де ви бачите з вашої перспективи якісь точки для зростання для українського бізнесу в контексті, з одного боку, тої складності, де ми зараз всі перебуваємо в тому кризі, та з іншого боку, з тими можливостями, які є. От які би ви могли дати поради, чи що б ви хотіли просто побачити в українському бізнесі, в Україні? Я, мабуть, трошки по-іншому відповім на запитання. У нас була така подія, де ми збирали наших існуючих клієнтів, ну, в агросфері, бо я відповідаю саме за агросферу фінансування, проговорювати з ними от майбутнє, стратегію. І дуже цікавий такий зріз я для себе просто зробила, тому що є клієнти, які володіються іноземцями, чи іноземними компаніями взагалі, чи просто фізичними людьми, що не є громадянами України. Є бізнеси, які володіються нашими громадянами України. І от підход цих двох різних категорій бізнесів зовсім різний. Іноземці на питання, що ви плануєте, яка стратегія, що буде там через 2-5 років, вони казали, ну, вибачте, питання не на часі, нам би як би до завтра дожити, да? Дуже величезні ризики, і ми не думаємо так далеко в умовах, коли в країні війна йде. Бізнеси, що володіються українцями, вони якось зовсім по-іншому до цього ставляться. І от те, що Олена казала, що вони бачать не тільки ризик, вони бачать можливість в кризовій ситуації. Тобто компанії знають, знаходять можливості
для інвестування. От є перепона, значить, треба шукати якийсь вихід з ситуації, що склалася. От у нас ми вперли стіну, значить, треба її обійти, чи я не знаю, чи піти в іншому напрямку. Тобто, ну, казати якісь рецепти для бізнесу, з нашої точки зору, ми їх слухаємо. Вони приходять до нас з якимось інвестпроектами реальними, довгостроковими. Слава Богу, у нас є можливість деякі з них підтримувати. І ми вислуховуємо бізнес і підтримуємо те, що має сенс. Тут я просто щаслива, що ми маємо можливість таку. Чудово. Ну, це, в принципі, доволі оптимістично звучить, принаймні за український бізнес, що він... Ми з цього починали, цим продовжуємо, зараз поступово рухаємося до завершення панелі, ми її закінчимо вчасно, поступово вже там завершальні репліки. Я пані Олені хочу передати цю естафету і розпочати з того, що IFC видає дуже багато правильних посібників. Да? Ми там починали з теми книжок і закінчимо ними. Правильних посібників абсолютно щиро. Ми цим самі користуємося, використовуємо. У мене така товстезна збірка рекомендацій на роботі лежить, яку мені свого часу пан Окунів подарував урочисто. І там написані абсолютно правильні корисні речі. Бери і роби. І вони навіть сегментовані, там ці посібники IFC для різних ситуацій, для фемілі, там для сімейних компаній, для якихось там лістингових компаній. Тобто знайди себе і почитай уже зібраний досвід, щоб принаймні на ті граблі не наступати. Але питання моє в тому, що зараз український бізнес має абсолютно унікальний досвід. Такого досвіду, який має український бізнес, ну ніхто. Це безпрецедентна абсолютна історія. Так от така пропозиція у мене до IFC. А може вже час зробити новий посібник ведення бізнесу в умовах війни? І українському бізнесу явно є що сказати. І це може бути просто таке досить глибоке джерело якісного контенту. Що скажете? Два комментария. Первый комментарий. Очень многие украинские бизнес, с которым мы сейчас работаем, просто из соображений безопасности об этом не говорит. Просто реально просят, вот, не пиарьте нас, потому что мы опять станем целью. А если про посибник, то знаете, даже если мы и напишем такой посибник, то мне бы очень хотелось, чтобы никто никогда им больше не воспользовался. Поэтому, наверное, мы не будем писать пассивник, а скорее вот я собираю для себя истории своих клиентов и не только своих клиентов. Мы пишем, не всегда публикуем, складываем пока до лучших времен, тогда, когда мы не поставим этот бизнес под риск. Но истории мы обязательно собираем, потому что есть о чем сказать, правда. Спасибо. Матеріал є. Добре, у нас не так багато часу. Ми дамо насамкінець кілька питань в зал. Я думаю, що людям буде цікаво поставити таким суперпаналістам питання. Будь ласка, поки що подумайте, що ви хотіли запитати. А поки ви думаєте, ми дамо по фінальній репліці кожному паналісту вільний мікрофон. Питань не задаю, просто кому що от за нашу дискусію наболіло, будь ласка, поділіться з нами. Я в продовження попереднього питання, яке ти задавав, про швидкість прийняття рішення на борді, хотів би спочатку запитати у всього зала. Це більше вірогідності, ви знаєте відповідь на це питання, якщо хтось лін впроваджує, лін-менеджмент. Скажіть, хто із вас знає, що означає слово гемба? Так, одна рука, да. Гемба. Да, дві. Значить, в лін-менеджменті це означає місце створення цінності або місце виникнення проблеми. Відповідно, там рекомендується про те, щоб топ-менеджмент виходив з кабінетів і пробирався, ну, скажімо так, через причинно-наслідкові зв'язки до корня причин і їх усував. І от я що хотів сказати, що ми якраз і закликаємо це робити, в тому числі у наших членів борда, для того, щоб легше було приймати ці рішення потім. Тому що існує, я знаю, класичний підхід про те, що
треба, щоб корпоративний секретар підготував всі таблиці, там звіти, і потім всі сидять в кабінеті, по цим звітам приймають якісь рішення. І от іноді просто за цифрами і за такими презентаціями не видно суті, тому ми от рекомендуємо це робити. І це, я в кінці кінців зрозумів, що це дуже велика різниця між просто операційкою, що ми не спускаємо члену борда, щоб він займався операційними питаннями. Це не про операційне питання, це про те, щоб усвідомлювати першопричини для того, щоб потім на вищому стратегічному рівні їх усувати. Супер, дякую. Принаймні нове слово всі запам'ятали завдяки твоєму коментареві. Анно, підхопиш? Да, я фінальне слово я б хотіла подякувати панелістам. Я тут сижу, не пишу смски, а записую те, що мені сподобалося з виступів. І я хочу для себе відмітила дуже важливо, пан Лев зазначив на початку про право на помилку, і я це для себе відмітила, тому що, нічого не буває ідеального і має бути право на помилку, але треба знати, до якого розміру ця помилка має бути, чи дозволена, і в якому масштабі. Але в будь-якому разі, в якихось операційних питаннях і на початку, треба дати собі якесь право на невеличку помилку, яку треба сприймати як досвід. Оце для мене зайшло. І потім я вдячна Ані про інформацію щодо програми для жінок корпоративних директорів, що ІБРР підтримує, тому що зараз в мене особисто є декілька подруг, які розпочали бізнес в цей буремний час і вийшли з декретних відпусток після двох дітей і трошки загубили свій досвід, і треба щось якось надолужити. Це дуже корисно. І ще я не знала про посібники від IFC. Дуже дякую, Володі, дуже дякую всім. Я дам почитати, задоволений. Дякую. Анна, пані Анно, що скажіть, будь ласка? Не знаю, що можна додати. У мене колеги мої, багато колег знаходиться не в Україні. Серед іншого задали питання, чи на часі зараз в Україні про корпоративне управління взагалі розмовляти, тренінги проводити і таке інше. Просто я їм відповіла, що так, тому що кризові часи саме є одним із чинників, які спонукають більш виважено ризики оцінювати. Так, є у нас просто більше ризиків і для власників, і для бізнесу. Просто, я не знаю, як побажання, щоб теперішня ситуація не стримувала компанії на шляху до кращих практик, до впровадження різних принципів корпоративного управління. Ми повністю підтримуємо те, що у нас була дискусія проводити чи не проводити форум, але насправді не дуже довго ми радилися і вирішили, що все ж таки треба провести. І те, що ви всі прийшли, то підтверджує, що рішення було прийнято. Правильно. Пані Олено, і як я обіцяв, після репліки пані Олени ми переходимо до питань, тому приготуйтеся, перша рука буде ставити питання. Очень коротко поделюсь. Я сама в нескольких бордах, правда, не бизнесовых, а в основном NGO или каких-то ассоциаций. Несколько уроков, что мы сделали в этих бордах. Во-первых, отдельную совершенно стратсессию сразу, как только началось. А во-вторых, мы посмотрели на ротацию. Мы тут же оценили свой перформанс. То есть все то, чего мы не делали в нормальных условиях, этот кризис, это все то, что мы сейчас переживаем, заставило нас быть более дисциплинированным. Мы начинаем вовремя, мы ставим вопрос об участии. Если кто-то там пропускает несколько заседаний, мы очень жестко ставим этот вопрос. Мы иначе стали презентовать бюджет. Мы стали очень-очень дисциплинированными. Удивительно, нас это как-то наши борды, те борды, в которых я нахожусь, это как-то сплотило очень. Просто хотела этим поделиться. Спасибо. Цікаве спостереження, дуже дякую.
Ну і, власне, переходимо до питань. Є якісь питання? Бачу питання в залі у Добродія, який вже з мікрофоном. Представтесь, будь ласка, і скажіть, кому питання. Андрій Єфімов, Таскомбанк, член наглядової ради. До Анни і Олени у мене питання. От Володимир пожартував про борд до грошей, а я хотів вас питати про ситуацію борд для грошей. От наскільки це типова історія, коли до вас приходять і ви ставите от якусь умову, да, потрібен борд? Чи до вас вже приходять компанії з налагодженим корпоративним управлінням? Тобто яка ситуація зараз в Україні більш типова? І ну, друге підпитання, наскільки ця ситуація типова для наших сусідів по соціалістичних країн? Ну, маю на увазі там Польщу, Румунію згадано вище. Тобто для Центральної Європи, наскільки Україна тут відрізняється від них чи ні? Дякую. Ну, я частково відповідала, мабуть, на це питання, те, що компанії, з якими ми працюємо, різні, у когось є борд, у когось немає. Тобто, ну, насправді є різні ситуації, і не завжди ми ставимо це як якусь жорстку умову. Тобто, бувають випадки, коли ми бачимо дійсно великі ризики в системі управління компанії, коли, я не знаю, є одна людина, на якій сфокусовано всі рішення і всі інші, як просто допоміжні якісь ланки, ну, тоді ми пропонуємо, щоб поступово щось змінювалося, якось посилювалася система управління компанією. Але не завжди таке відбувається. Стосовно порівняння з іншими країнами, я не знаю, чи Олена знає більше, але я працюю в основному з українськими компаніями, але я впевнена, що і в наших сусідніх країнах також не всі білі і пухнасті, і є різні розміри компанії, є різні види управління, і приватний бізнес, якщо це не публічна компанія, він має, в принципі, змогу для себе вибирати, яку форму йому управління мати, і не у всіх є ради, я впевнена. Подход абсолютно такой же, наверное, и коллеги тоже так делают. Мы оцениваем с точки зрения рисков, с точки зрения того, каким образом мы будем работать вместе, и мы можем поделиться там лучшими практиками, опциями, которые у компании есть, но выбор всегда за самой компанией. Дякуємо. Ще питання? Питання у нас у пана Окунєва є питання, звичайно, будь ласка. Я хотів до Лева звернутися з таким. Знаєте, у мене був клієнт один, він прийшов на консультації щодо створення ради. Успішна компанія, я його знаю давно і дуже люблю, як талановиту людину абсолютно. Але я йому сказав, ти знаєш, ну, умовно, назвемо його Тарас, да, всі співпадіння випадкові. Кажу, ти знаєш, Тарас, я тебе люблю, я тебе знаю, я тебе поважаю, і ти вправний підприємець, але тобі не потрібна рада. Він каже, чому? Я кажу, ну, я тебе знаю, ти підприємець, ти дуже талановитий, але абсолютно несистемний. І рада буде тебе, ну, якби створювати тобі дискомфорт, при тому, що ти власник, і ти звик, і ти вже так давно працюєш, і ти досить успішний. А рада, при тому, не дуже зрозуміло нашу, да, ну, він чітко мені не відповів, ну, сказав, ну, зростати, там, як завжди. Да, рада буде дискомфорту, да, бо це треба готуватися, це треба звітність, це якби обговорення і так далі, і так далі. Мені здається, кажу, що ти, ну, просто витратиш час і, може, навіть розчаруєшся в цій історії. Може, коли тобі буде більше років, да, хоча він не молодий вже, да, може, ти до цього дійдеш, але от як от для вас це щось було таке, да, от такий дискомфорт з появою ради, як для підприємця, чи це від людини залежить? Ні, не було. Я скажу так, що нам в якійсь мірі повезло, тому що компанія у нас створена таким чином, що CEO компанії і співзасновник Тарас Панасенко, він відповідно завжди був там головним в операційних цих питаннях. І відповідно мені з самого початку завжди приходилось шукати свою роль, і щоб вона була така, яка б не заважала з точки зору для CEO. І вона завжди, відповідно, я таким чином і до цього еволюційно прийшов, до того, що це якби борд.
Але от конкретно в вашому питанні я б додав таким чином, що, знаєте, от візьмемо заняття спортом, якщо порівняти так трошки. Є категорія людей, які цим займаються, тому що їм подобається це, а є ті, кому потрібно, як я, наприклад. І таким, як я, приходиться себе заставляти. І це, скажімо так, ми малюємо собі поточний стан і якийсь стан, якого ми хочемо досягти. І іноді, щоб його досягти, треба проходити через щось некомфортне, робити над собою зусилля, але ти робиш це з якоюсь метою. І тоді можна себе заставити дисциплінуватися і слухати інші думки, наприклад. Тобто ви вважаєте, що треба було йому порадити все-таки створити раду, да? Ні, через «Німагу». Я би сказав, що йому треба порадити, зрозуміти, для чого це. Якщо його в бізнесі, наприклад, все влаштовує, йому не потрібне зростання, йому не потрібен там лідерство в своєму сегменті, як ми собі поставили за мету, що ми лідер в своєму сегменті в Східній Європі. Ну що, куди нам діватися? Нам потрібно бути найкращим просто в мегакількості процесів. Ну, він приходиться там. Тобто все питання в тому, наскільки серйозно ти віриш яка в свою мету. Да. Яка мотивація? Ні, ну всі ставлять якусь мету, наскільки вони вірять в неї. Да? Дякую. Та останнє питання з'явилося по ходу, напевно. Добрий день. Головна глядова рада Хадаки Сергій, «Укрфінжитло». У мене питання до Ганни Лазуренко. Скажіть, будь ласка, одноранкова зараз рада. Чи при прийнятті управлінських рішень у вас є диференціація впливу цих голосів? Виконавчі директори, незалежні директори, чи у вас однаковий ступінь впливу голосів при прийнятті рішень, голосуванні? Ну, в нас насправді прописана ціла матриця, стосовно яких питань є проста більшість, які, стосовно яких питань кваліфікована більшість, в яких питаннях обов'язково рішення недів, в яких питаннях не обов'язково. Ну, тобто там в нас чітко прописано алгоритм дій. Тобто все-таки диференціація є? Диференціація є. Дякую. Можна я уточню? Да? Там не те, щоб диференціація, вони однаково важать. Просто є певні питання, які вимагають голосів незалежних невиконавчих директорів. Саме тобто, так. Але вартість їх однакова. Вони обидва і виконавчі, і невиконавчі важать там один голос. Дякую. У нас 16 секунд до кінця панелі. Ми будемо продовжувати добрий тренд пані Олени, яка звернула увагу на дисципліну. Будемо слідувати. Дуже дякую нашим прекрасним панелістам. Дякую учасникам і головне дякую нашим Збройним силам України за те, що ми всі сьогодні тут можемо збиратися. Дякую, всього найкращого.